Повітряна тривога вже кілька разів впродовж доби гривла на Одещині. За повідомленням очільника області Олега Кіпера, під прицілом ворога знову була енергетична інфраструктура Одещини. Внаслідок падіння уламків ворожих безпілотників майже 10 тисяч споживачів залишились без електропостачання. Чи вдалося заживити оселі і яка оперативна ситуація в регіоні? Про це поговоримо з Сергієм Брачуком, речником Української добровольчої армії «Південь», головою громадської ради при обласній військовій адміністрації. Пане Сергію, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю. Героям слава. Пане Сергію, яка зараз ситуація з електропостачанням в Одесі і загалом в регіоні? Розкажіть нам, будь ласка. Ситуація залишається досить складною, тому що, бачите, сьогодні інтенсивність ворожих обстрілів, вона не змінюється. Фактично, навіть важко назвати хоча б один день або ніч, коли ворог не намагався атакувати, перш за все, дійсно, об'єкти енергетичної інфраструктури, ну і відносно критичної інфраструктури в тому числі, тому що всі ж прекрасно розуміють, що від енергетики, від енергії залежить життєдіяльність регіону, загалом обороноздатність регіону і наш внесок, нашу спільну перемогу. Тому ворог атакує і вдень, і вночі, і сьогодні навіть важко сказати, коли він більш активніший. Звичайно, вночі проявляються дрони камікадзе, і ця ніч не стала виключенням. Знову ворог намагався в кілька хвиль з акваторії Чорного моря атакувати Одесу, Одеський район, перш за все, об'єкти енергетичної інфраструктури, намагався вдарити по них, але 8 шахетів, які летіли, вони були знищені відповідно силами оборони, перш за все протиповітряної оборони, мобільними вогневими групами. Дійсно, було влучання від уламків в об'єкт енергетичної інфраструктури. Кілька тисяч мешканців в місті залишилися без електропостачання. Були також проблеми і зранку, і в день з водопостачанням, тому що відповідно «Інфоксводоканал» були вимкнені насоси, які підживлюються, зрозуміло, електроенергією, тому вода не надходила до помешкань. Максимально відпрацювала обласна, міська влада, і максимально відпрацювала, як завжди, честь і хвала нашим енергетикам, тому що вдень і вночі, ну, буквально неможливо вони роблять сьогодні, аби подати і воду, і електроенергію до помешкань одеситів. Все вдалося заживити, вдалося подати, як в Одесі, ну, у нас традиційно про це кажуть, Світлана пішла, але Світлана обіцяла повернутися. І вона традиційно повертається. Є ще й певні аварійні ситуації, які виникають, звичайно, аварійні бригади, а їх зазвичай більше, ніж це відповідним алгоритмом передбачено, працюють енергетики. На сьогодні також було прийнято рішення, що міський електротранспорт не виходить на маршрути, зрозуміло, аби знизити напруження на електромережі, тому що ворог намагається атакувати ті об'єкти, де є високовольтні лінії, для того, щоб не подавати потужності, які на сьогодні і генерація, яка на сьогодні є, і можливо було б подати. Тому сьогодні транспорт замінили автобуси, я маю на увазі електротранспорт. Що буде завтра, подивимось, переживемо ще ніч, бо ніч попереду, зрозуміло, я вже сказав, що ворог намагатиметься в будь-якому разі атакувати. Балістика, зазвичай, дуже часто у нас лунає від цього сигнал повітряної тривоги, але, власне, поки що 4-5-0, тривоги лунають, але обстрілів немає. Пане Сергію, чи маєте інформацію, як швидко енергетики зможуть відновити стабільне електропостачання? Ну, це буде залежати від того, наскільки руйнації зазнало обладнання, перш за все. Тому що енергетики, ну, чесно, знаєте, настільки героїчні люди, це без перебільшення, що, можливо, зараз дещо так пафосно скажу, але готові і руками ту генерацію подати людям, аби була електроенергія, були заживлені і критична інфраструктура, і наші школи в тому числі, бо діти підуть до школи, там, де є укриття, звичайно. Але, знову-таки, відповідна оцінка руйнації відбувається і зразу максимально приступають до ліквідації наслідків цієї аварії. Тому що аварії, які бувають по Одесі, це Одеса. Не забуваємо також про ті населені пункти, які є навколо обласного центру. Власне, їх досить таки багато, і ті мережі, які є, вони теж руйнуються, і зазвичай треба подавати електроенергію і туди. Щодо ракетних обстрілів, я вже сказав, це буде залежати від того, як буде складатися безпекова ситуація. Пане Сергію, ви щойно згадали школи, а з огляду на те, що Одеса під постійними обстрілами, скажіть, будь ласка, як зараз функціонує місто, і от, власне, чи вийдуть завтра діти на заняття в учбові заклади?
Ну, знову-таки, все буде залежати від ночі, наскільки там, чи будуть тривоги, як звичайно, дуже хотілося б, щоб мали можливість наші юні одесити відпочити трошечки, і ніч пройшла більш-менш спокійно, аби вийти з свіжими силами після канікул, відповідно. Кожна школа буде приймати, і батьки в тому числі, відповідні рішення. Ну і, звичайно, все виходячи з безпекової ситуації, яка вона буде складатися і після ночі, і на ранок, і протягом усього дня. В будь-якому разі руки ніхто не опускає, там, де є укриття, відповідно, школи працюють, де є змішане навчання, там теж відповідні алгоритми дій. Знову таки, головне – безпека дітей. І знання в тому числі, але безпека, безпека, ще раз безпека. Дякую вам, пане Сергію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам і всім одеситам вечора і ночі. Я нагадаю, це був Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», голова громадської ради при обласній військовій адміністрації.